Відкладали на обладнання, придбали авто для ЗСУ. Коломийський підприємець Михайло Балух разом із командою вирішили, продакшн зараз не на часі, а от допомога українським військовим як ніколи актуальна. Деталі у наступному сюжеті. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну члени бізнес-команди Михайла Балуха допомагали ЗСУ як могли. Хтось брав старі речі, допомагали переселенцям, продукти харчування, обігрівачі. Ну, багато всього, такі якісь дрібні штуки, але якщо воно робиться все гуртом, то дрібні штуки перетворюються на дуже корисні і потрібні речі. Транспортний засіб для наших захисників – перша і поки наймасштабніша покупка, продовжує підприємець. Авто разом із дорогою, техоглядом, зміною розхідних матеріалів тощо обійшлися в 4,5 тисячі доларів. Заздалегідь було погоджено про те, що людина виїжджає з кордон, власне, в Литву. Ми гнали її з Литви, вона їде в Литву, забирає автівку і на протязі там 48 годин вона на цій автівці повертається і без митного огляду, так як машина оформляє ці документи на фронт, вона проходить без митного огляду. Невеличких пікапів критично бракує на передовій, каже заступник начальника Коломийського районного територіального центру комплектування підполковник Віталій Боровець. Тому що він маломіський і швидкий. Відповідно, на нього можна загрузити і той же кулемет разом з обслугою. І вони добросовісно швидко можуть переміщатися, і особливо в бойових таких умовах, коли необхідно дуже швидко переміститися або відстріляли і зразу переміщаються на інші позиції. Кількість військових частин продовжує збільшуватись, зростає і потреба у відповідній техніці. Бо й ту, що є, ворог часто нищить, додає військовослужбовець. Ми спостерігаємо, як з 10-ї бригади звідти привозять багато розбитої техніки, тому що постійно ці прильоти, обстріли, артилерійські, ракетні обстріли, відповідно, дуже багато техніки нищиться. Постійно її треба поновлювати, а поновлення в нас тепер останнім часом за рахунок волонтерів. І тому я дуже вдячний цим людям, які це питання дуже, як говориться, розуміють і самі допомагають нашим Збройним силам. В рамках флешмобу, оголошеного Коломийською районною військовою адміністрацією місяць тому, це вже 18-й транспортний засіб, закуплений місцевими підприємцями для ЗСУ, розповідає очільник РВА Любомир Глушков. Особливо на сьогоднішній день є актуальне питання щодо постачання транспортних засобів, особливо високої прохідності вантажних автомобілів для потреб наших військових частин. І я вдячний кожному, хто долучається до цієї акції, зокрема і нашим підприємцям, і в тому числі меценатам, благодійникам. Щиро дякую всім разом до перемоги. Єдність – наша сила, переконаний Михайло Балух. Ми українці, нас мільйони, і разом ми здатні подолати будь-якого ворога. Головне – триматись купи і стояти стійко. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук, події НТК.